На зимовий локдаун йдуть і всі новорічні локації. Від завтра не працюватимуть ковзанки, різдвяні ярмарки і атракціони. Тож кияни сьогодні вирішили добряче відсвяткувати. Людно і біля головної ялинки, і біля яток. Гуляння перед двотижневим карантином і підготовку до нього бачила Анастасія Ячкалова. Попри те, що погода сьогодні не дуже святкова, від ранку дощить, ще й столицю накрило щільним туманом, люди сьогодні святкують, бо це останній день перед локдауном і треба встигнути спробувати усі святкові забави. Хто не встиг побачити головної ялинки, хто досі не скуштував глінтвейну на святковому ярмарку. Доволі людно і на ковзанці у центрі столиці. У киян, здається, вже розпланований увесь передлокдаунний вихідний. На коньках покататися всі вместе і в магазин ще зайти в торговий центр. Уже завтра, 8 січня, від початку доби по всій країні діятиме суворий карантин. Усі новорічні локації, концерти, ярмарки, атракціони та ковзанки теж підпали під обмеження. Деякі ятки не відкрились уже сьогодні, та більшість планують годувати і поїти людей до півночі. Я думаю, що більшість відкрилася і допрацює такий останній день, чому б і ні. Радості нема, тому що ми закриваємося. Ми б з радістю ще допрацювали, нам залишилось тут небагато. Продавчиня глінтвейну Ілона до останнього сподівається, що обмеження все-таки скасують, а поки розливає глінтвейн, оновлює стрічку новин. Закриваємо, завтра все будемо мити, здавати, якщо так воно станеться. В нашій країні може сподіватися на все, може відмінять, може не відмінять. Хоча завтра це вже буде поза законом, та сьогодні біля святкових атракціонів і каруселей черги на дитячі розваги, ажіотаж. Ми планували зустрітись біля ялинки, але так як і локдаун, вирішили останнього дня спіти. Знаєте, як кажуть у народі, перед смертю не надишишся. І як не нап'єшся, так і не налижишся. Так воно, то, в принципі, ми зустрілися, тому що дуже давно не бачили, були в декретах. Здебільшого у юрмі люди надівають маски. Принципово її не одягає ось цей Санта-Клаус і нарікає, що через це з ним неохоче фотографуються. А є у вас святковий якийсь настрій? Ну, не сказав би. Чому? Ну, люди як-то реагують все на це. Не хочуть особо фотографуватися, там маска і все таке. А у вас є під бородою маска? Ні. Санта Сергій, певно, єдиний, хто не засмучується через впровадження локдауну, бо свій несвятковий настрій сподівається дарувати людям і під час обмежень. Ну, мені здається, не останній, люди все одно будуть приходити. І ви тут будете? Так. Да. Коли розбиратимуть святкові конструкції та декорації, ті, хто працює на святкових ярмарках і локаціях, і самі не знають, кажуть, думають лише про те, як провести зі своїми відвідувачами сьогоднішній святковий день. Анастасія Ячкалова, Артур Турович, програма «Вікна», СТБ.